Мотобольна команда «Поділля Мотор» – наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За два роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят ярко виражений прогрес в ігрі. На нас почали настраюватися, це вже плюс. Нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. Задача вже буде одна, треба підніматися з п'ятого місця вже вище, як получиться. Четверте, третє, треба вже йти вперед, тому що в таке время, що треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою і навіть як дощ. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі, а мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Зустрічі Кубку України триватимуть впродовж 3 днів, а 13 травня в Кам'янці-Подільському стартує чемпіонат України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.